Україна чи не єдина країна світу, яка активно одягає національний одяг у повсякденному житті. Нині вибір продукції на ринках, магазинах та інтернет-порталах просто зашкалює. І покупцю легко загубитися у різноманітті. Кольори, орнаменти, сукня чи сорочка – кожен малюнок має своє неповторне смислове значення. До слова, саме для Подільського краю притаманні геометричні візерунки. Якщо ми говоримо про візерунки, то давні наші візерунки були геометричні. Це ромби, свастики, квадрати, трикутники, сварги або закручені такі елементи, які називалися в народі баранячі роги, різноманітні розетки, от восьмипелісткова розетка. І з таких елементів різноманітних складалися візерунки. Найкраще обирати ляну тканину. Вона приємна для тіла і гарно носиться. Малюнок має підкреслювати характер власника. Тому фахівці радять створювати індивідуальні орнаменти для кожного. Звісно, така послуга коштуватиме чималих витрат. Якщо націлитися на бюджетні варіанти, то варто зорієнтуватися на кольорах. Червоний найчастіше використовують для дітей, так і для дорослих. Він слугує найсильнішим оберегом. Білий – сила та енергія, жовтий – сонце. А от чорний візерунок має двояке значення. Все залежить від регіону проживання. Має значення. По-перше, ми хочемо виглядати художньо і естетично. І для цього ми маємо вибрати таку вишиванку, яка би була нам до лиця. Бо вишиванка може бути і для дитини, може бути для дорослої людини, може бути для старшої людини. Та все ж традиційна сорочка як була, так і залишається найвідомішим брендом України. Вишиванка була основною складовою українського строю. І вона є сьогодні брендом України, тому що такої вишиванки, як в Україні, немає більше ніде в світі. Адже в нас відомо більше 100 технік вишиванки. Вибираючи вишиту сорочку чи сукню, пам'ятайте, щоб довершити свій образ, потрібні аксесуари. Оксана Медведєва, Олександр Галянт, Юрій Сова. Головні новини Хмельниччини.